Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 31. Завдання у нас наступне. Спланувати послідовність виконання дій та обчислити даний вираз. Давайте сплануємо послідовність дій. І так, перше. Ми бачимо, що є скобки. Вираз у скобках. Оскільки скобки мають найбільший пріоритет, то ми бачимо, що в ньому це буде наш перший крок. У скобках є плюс і ділення, додавання і ділення. Ділення має вищий пріоритет, тому це буде крок номер один. Додавання тоді буде крок номер 2. За дужками у нас є операція множення. Це множення і віднімання. Множення має вищий пріоритет, тому це буде крок номер 3. І віднімання це буде крок номер 4. І так, давайте обчислимо. І так, перша дія у нас це треба 8164 розділити на 26. І виконаємо цю операцію у стовпчик. Ну, давайте таким чином. 8164 розділимо на 26. І так, 8 на 26 не ділиться, 81 на 26 треба порахувати, яку цілу кількість числа 26 можна розмістити в числі 81. Це буде 3. 3 помножено на 6 буде 18. Одиничку ми запам'ятаємо. І 3 помножено на 2, 6 плюс одиничка буде 7. Віднімемо. 81 мінус 78. 1 мінус від одинички 8 відняти не можемо, тому позичаємо одиничку із старшого розряду. 11 мінус 8 буде 3. Тут буде 8, одиничку ми позичили, 7 мінус 7 буде 0, 0 не пишемо. І сюди зносимо 6. Скільки чисел 26 поміститься в числі 36 цілих? Одне число. 1 помножено на 6, це буде 6. І 1 на 2 буде 2. Віднімемо. 6 мінус 6 – 0. 3 мінус 2 – 1. Зносимо 4. І дивимось. Тут буде число 4. 4 на 6. 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, і 4 помножено на 2, 8, і 2 ми запам'ятали, 10. 8 плюс 2, 10. Тоді віднімемо, 104 мінус 104 буде 0. Таким чином, результат першої дії, це буде число 314. Другим кроком ми повинні до числа 279 додати 314. 279 плюс 314. Зробимо це також у стовпчик, тобто буде 279, 314. І так,
9 плюс 4 буде 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 1, 8 плюс 1, 9. Два плюс три буде п'ять. Таким чином відповідь. Друга дія, результат буде 593. І так перейдемо до третьої дії. Третя дія – це множення. Результат 593. Треба помножити на 38. Зробимо це також у стовпчик. 593 помножимо на 38. Результат буде такий. 8 помножено на 3. Буде 24. Пишемо. 24. 8 помножено на 9 буде 72. Пишемо 72. 8 помножено на 5 буде 40. Пишемо 40. Далі 3 помножено на 3 9. Пишемо тут. 3 помножено на 9 буде 27. Пишемо 27. І 3 помножено на 5 буде 15. Пишемо 15. Таким чином результат буде так. В одиницях буде 4. В десятках буде 2 плюс 2 – 4. 4 плюс 9 – 13. 3 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 7 плюс 7 – 14. І 1 – 15. 5 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. Буде 4 плюс 2 – 6, 6 плюс 5, 11, плюс одиничку, 12. 2 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. І 1 плюс 1 буде 2. Таким чином результат буде 22 534. І остання дія – це від 22 534 треба відняти 17 642. І так зробимо це у стовпчик. 22 534 треба відняти 17 642. Мінус 4 мінус 2 – 2. 3 мінус 4 відняти не можна, тому позичаємо одиничку із старшого розряду, буде 13 мінус 4 – 9. Тут 5 мінус 6 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде 15 мінус 6, буде 9, але ми одиничку ще раніше позичали, то буде 8. Далі 2 мінус 7 відняти не можна, тому позичаємо одиничку із старшого розряду, буде 12 мінус 7, 5, і одиничку ми позичали раніше, буде 4. І тут 2 мінус 1, 1 і 1 ми позичали раніше, буде 0. 0 не пишемо, і відповідь 4
92. Тобто відповідь у нас буде така: 4892. Вправо виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.